Кількість загиблих на острові Мадейра зросла до 12, травмованих – понад 50. Люди прийшли на свято Богоматері. Раптом на них впав величезний дуб. Поранених ушпиталили, у них травми голови, переломи. Дерево впало на ту частину церковного двору, де учасники свята купували свічки. Подальші святкування скасували. Свято Богоматері – одне з найбільш масштабних і відомих релігійних свят на Мадейрі. Щорічно на острів з'їжджаються тисячі гостей з усього світу. Я почула сильний шум і побачила дерево, що падало надто швидко. Люди почали тікати, а хто не встиг, залишився під деревом. Від імені уряду я хотів би висловити співчуття сім'ям постраждалих і сказати, що уряд оголошує триденну жалобу. 10 людей загинули на місці. Дитина через важкі травми і жінка, яка померла в швидкій. Усього 12 загиблих, поранених 52, семеро у важкому стані.